Ще у студентські роки на другому курсі Яворницький визначив системою дослідження виникнення та устрій Запорізького коша. Почав вивчати літературу, шукати джерела, що висвітлювали історію Запорізького козацтва. Розкрити характер і внутрішній світ козацького батька через маловідомі факти. Таке завдання перед собою поставили сценаристи, розповідає авторка документалки Наталія Огородня. Уверена на 100%, ні один сидячий чоловік в цьому залі не знав, що є село Яворницьке, яке не просто так названо, а тому що це була німецька колонія, яку затаплювали во время строительства Днепрогреса, їх переселили сюди. От Микола Костюк, який йому допомагав, теж, хто о ньому знає? Ми попытались шить эту канву, из которой раскрывался характер Дмитрия Івановича. Стрижку готували 2 роки. Ідеї передавала соцопитування, що його проводила режисерка фільму. В результаті, каже, стало зрозуміло, далеко не всі знають, на честь кого названий центральний проспект у Дніпрі. Ісходя із того, що нам говорять наші респонденти, ми робимо відповідні виводи. Тобто, либо це дуже відома персона, або не дуже. К сожалению, я в Арницькому немногие знают. Как нам показалось, общественность все-таки нужна такой просветительский фильм об этом человеке. Прийти подивитися фільм прийшло за 30 людей. Було би більше, кажуть керівники театру, але через карантин не можна. Ті ж, хто прийшов, залишилися задоволені. Цікаво було подивитися і про його дружину, про відносини, і про те, як він мандрував нашими краями, і про те, як він спілкувався з Репіним, як картину було написано. Потрібно пам'ятати 3 персон. Потьомкін – це заснування міста, Поль – це його якби розвиток, а Яворницький є представником інтелігенції, який якби збудував історію, систематизував історію міста. Це просто людська потуга і такий результат мені дуже сподобався. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.